Вітаю вас, ви дивитесь телемедицину на 12-му каналі. Радий усіх вас вітати. Продовжуємо спілкуватися про наше із вами здоров'я, але сьогодні про дитяче і про захист дитячого організму завдяки вакцинації, яку проводять просто із перших днів життя і, відповідно, аж до дорослого віку. Детальніше про це мені розповість експерт із імунології, а також імунологиня Волинської обласної дитячої клінічної лікарні Ірина Грабовська. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Я вже недаремно згадав про обов'язкові щеплення і про календар, який ми маємо в Україні офіційно затверджений. Скільки вакцин потрібно зробити обов'язково в дитячому віці? А в дитячому віці нашим календарем щеплень, відповідно і наказу Міністерства охорони здоров'я, передбачено вакцинацію від 10 інфекцій. Календар є обов'язковим до виконання, тому, відповідно, від всіх 10 інфекцій дітки обов'язково повинні бути щеплені, починаючи з першого дня життя. Ось ми зараз бачимо його на екрані. Це саме ті вакцини, про які ми сьогодні будемо з вами спілкуватися, точніше, ті хвороби, від яких можна захиститися вакцинами. І якщо їх не отримати всі, я так розумію, що можуть бути труднощі із тим, щоб дитина пішла до школи, щоб її там прийняли, або ж до дитячого садочка. Так, для того, щоб відвідувати організований колектив, дитина, якщо в неї немає протипоказів, повинна бути вакцинована в повному об'ємі. Але якщо копнути глибше, якщо так можна сказати, то ми побачимо, що це не є якесь обов'язкове до виконання, аби піти в садочок. Так? Тобто ми вакцинуємо дітей для того, щоб захистити їх від важких інфекцій. Якщо подивитися на ті інфекції, від яких ми вакцинуємо наших діток, то ми бачимо, що від більшості із тих інфекцій взагалі не існує лікування. Тому і розроблена вакцина. Ну, інфекцій бактерійних сотні, якщо взяти вірусні, бактерійні, паразитарні і так далі, їх тисячі, навіть може мільйони, так? Але вакцинуємо ми дітей не від такої вже великої кількості інфекцій. Чому? Тому що обрані ті інфекції, які є найнебезпечніші для наших діток і від яких обов'язково їх треба захистити. Ось цей календар, відповідно, ви кажете, 10 різних вакцин обов'язкових. Які саме є? Нашим календарем щеплень передбачена вакцинація від туберкульозу, гепатиту Б, кору краснухи паротиту, дифтерії правцю кашлюку, гемофільної інфекції, а також поліоміеліту. І це все повинно вводитись із перших днів життя, наскільки розумію? Вакцини повинні вводитися в певні терміни і з певним обов'язковим дотриманням інтервалів, що і передбачено нашим календарем щеплень. Вони є одноразові, чи це ось потрібно повторювати декілька разів протягом життя, чи в певний вік одразу потрібно повторити там одну і ту ж вакцину? Все залежно конкретно від інфекції і від вакцини, яку ми вводимо. Наприклад, якщо мова йде про туберкульоз, то одноразового введення вакцини в віці 3-5 днів вистачає на все життя фактично. Чому ми вводимо цю вакцину в такому юному фактично віці новонародженості? Тому що туберкульоз є найнебезпечніший саме для дітей першого року життя. А вакцина від туберкульозу покликана захистити діток від важких форм туберкульозу. Наприклад, від туберкульозного менінгіту. Тобто запалення оболонок головного мозку, викликаних туберкульозною інфекцією. І, на жаль, я не говорю про ці інфекції чисто теоретично. А в своїй практиці ми зустрічаємося з таким, і в нашому закладі лікувалися діти з туберкульозним менінгітом. І це є якась певна статистика, я так розумію, випадків? Ця статистика ведеться. Декілька чи В нас такими випадками займаються, тобто не тільки наш заклад, тому вам сказати там якусь таку конкретну статистику не беруся, але тобто такі діти трапляються, а вакцина якраз і покликана, щоб цих випадків не було взагалі. Оскільки це інфекції, які мають високий рівень інвалідизації. Тобто діти після перенесення цих інфекцій, вони в великій мірі можуть мати проблеми із здоров'ям у майбутньому, якщо від цієї інфекції не загинуть. Ось туберкульоз, про який ви згадали, на календарі щеплень, його вводять на 3-5 добу після народження. А ось буквально в першу ж добу вводять гепатит Б. Інфекцію від гепатиту Б. Чому це так важливо зробити одразу ж після того, як народилася нова людина?
Вакцинація від гепатиту Б проводиться в найкоротші терміни в зв'язку з тим, що чим менша дитина, тим більша ймовірність того, що інфекція, якщо дитина нею заразиться, мова йде от конкретно про гепатит Б, в такої дитинки стане хронічною. Тобто ми не будемо мати клінічних проявів, ми навіть не будемо підозрювати, що дитина заражена гепатитом Б, а вже з часом з'ясується, що ця дитина інфікована цією інфекцією. Чим менша дитина, тим більша ймовірність хронізації інфекції. Чим старша дитина, чим доросліша людина, тим більша ймовірність того, що інфекція все ж таки матиме гострий початок і клінічну маніфестацію. Ми зможемо її швидше запідозрити і, відповідно, швидше зможемо її полікувати. В чому небезпека з іншого боку гепатиту Б? Від гепатиту Б не розроблено такого лікування, яке може гепатит Б вилікувати. Тобто лікування є, але воно покликано тільки сповільнити наслідки самої інфекції. Гепатит Б, на відміну від туберкульозу, вакцинації, відбувається декілька разів. Ось на другий місяць життя дитини і на шостий місяць. Це ось такі бустерні дози, наскільки я розумію. Чому не вистачає однієї? І чи вистачає цих трьох в перші шість місяців життя вже до кінця? Однієї дози не вистачає, щоб організм повністю познайомився із цією інфекцією, якщо так можна сказати, і виробив до неї стійкий імунітет. Для того, щоб імунітет був стійкий, необхідно ввести три дози з відповідними інтервалами. Трьох доз вакцини вистачає для пожиттєвого захисту від гепатиту Б. Бувають рідкісні випадки, наприклад, якщо людина вже в дорослому віці, вона в дитячому віці була вакцинована від гепатиту Б, але в дорослому віці, наприклад, вона збирається їхати на роботу в країну, де гепатит Б є надзвичайно поширене. В такому випадку можна робити додаткову дозу цієї вакцини. Але загалом трьох доз цілком вистачає. Так само у двомісячному віці роблять вакцину проти дифтерії і правця. Чому от це так само рано потрібно зробити? І наскільки я знаю з імунології від інших, від дорослих спеціалістів, і мені сімейна лікарка рекомендувала, що від дифтерії і правця потрібно робити вакцинацію кожні 10 років, починаючи від 26. Так, починаючи з двох місяців, ми починаємо діток вакцинувати від дифтерії, правця і кашлюку. Це є комплексна вакцина, три в одному, яка, тобто, за одним введенням вакцини ми захищаємо дитину одразу від трьох інфекцій. Чому, знову ж таки, дуже важливо цю вакцинацію починати в такому маленькому віці? Тому що всі ці три інфекції для дітей маленького віку є найбільш небезпечними. Якщо ми подивимося на статистику смертей від дифтерії, то основна кількість потерпілих і померлих від дифтерії, це все ж таки є діти до 5 років. Так? Ось. І зважаючи на те, що в нас зараз досить низькі рівні охоплення вакциною від дифтерії, правцю і кашлюку, ми маємо досить серйозний ризик спалаху цієї інфекції повторно. Інфекції ці передаються повітряно, я про кашлюк і дифтерію кажу, передаються повітряно-краплинним шляхом, тобто діти в своєму колективі можуть дуже швидко ці інфекції поширювати, набиратися одні від одних. І відповідно хворіти досить такими великими кількостями. Інфекції небезпечні тим, що, в першу чергу, вони можуть викликати смерть. Якщо не смерть, вони тривало лікуються і можуть залишати після себе серйозні наслідки. І як правець, так і кашлюк, так і дифтерія – це є інфекції, якими люди можуть хворіти по кілька разів. Тобто це не є інфекції, якщо ними перехворів, то залишається пожиттєвий імунітет. Так? І саме тому через це потрібно повторювати вакцинацію протягом життя. А в дитячому віці це робиться набагато частіше, ніж кожні 10 років, як в дорослому. Це пов'язано з тим, що організм росте і потрібно частіше нагадувати про те, що існують, на жаль, такі хвороби. Це пов'язано з особливостями імунної системи дитини і для того, щоб, тобто, дитячий організм, йому треба більша доза для того, щоб він швидше навчився реагувати на цю інфекцію. Якщо він з нею зустрінеться, він правильно на неї міг зреагувати. Наступна вакцина – це, за календарем щеплень, це поліоміеліт, який так само роблять у 2 місяці, потім в 4, в 6 і навіть закінчуючи 14-річним віком. Чи тут так само ж вистачає ось цього захисту протягом, до підліткового віку, скажу так, на все життя? Якщо дитина отримала всі дози за календарем вакцини від поліоміеліту, цього взагалі вистачає пожиттєво. Поліоміеліт, до речі, є дуже небезпечною інфекцією, вона не лікується, ця інфекція. Вона, якщо нею хтось перехворіє, він має високу можливість того,
що будуть в'ялі паралічі, які збережуться пожиттєво. Тобто це фактично люди, ну, вибачайте за відвертість, але кажу так, як є, це люди, які залишаються каліками, і вони дуже важко, в принципі, з цим каліцтвом живуть. І, на жаль, в минулому році в нас був підтверджений випадок, і вже в січні цього року, тобто хлопчик, в принципі, захворів ще в 2021 році, але підтверджений поліоміеліт був у нас в січні 2022 року. Тобто ця інфекція у нас в країні, на жаль, є, вона періодично трапляється, і це надзвичайно небезпечно. Ну, тобто для Європи, для такого, ну, капіталістичного світу це було би справжнє ЧП. Це, я так розумію, була дитина не вакцинована. Так, це була невакцинована дитина і дівчинка 18-місячна, яка з Рівненської області, яка захворіла на поліо, і хлопчик з Закарпатської області, ось цей двохрічний, це було обидвоє невакцинованих дітей, які не вакцинувалися через небажання батьків. Якщо все ж сама хвороба настільки небезпечна і приводить буквально до каліцтва, то чи безпечна вакцина і яким чином її вводять? Вакцина безпечна, і це доведено, в принципі, вже багатьма поколіннями і багатьма десятками років. Для того, щоб не було ніяких навіть натяків на те, що вакцина може дати якісь ускладнення, розроблений спеціальний графік. Тобто перші дві дози вакцини даються інактивовано, це є вбита вакцина, а вже наступні дози вакцини даються в крапельках, оральна вакцина, яка за допомогою такої комбінації такої створюється, грубо кажучи, і імунітет в крові, і на слизових оболонках, що дає максимальний захист. Тобто це крапельки в рот на язик, там, так як я пригадую, те, що мені робили ще в підлітковому віці, коли ось якраз завершується календар щеплень. Також за цим календарем є ще хіп інфекції. Але я би перед тим, як от пояснити самі дозування вакцинації, які проводяться в 2 місяці, в 4 я бачу, і ось в 12 місяців від хіп інфекцій потрібно вакцинуватися, це третій і останній раз. Що це за інфекції такі, які винесені буквально окремим розділом? Гемофільна інфекція – це є інфекція бактерії, яка викликає отити, запалення легень, запалення горла. І найгірше, що може викликати ця інфекція – це зараження крові, сепсис або менінгіт. І знову ж таки, і сепсис, і менінгіт – це є, ну, як і пневмонія загалом, це є причини частої смерті в дітей від інфекцій, а крім того, якщо не смерті, то наслідки від перенесених цих інфекцій. Сама бактерія досить примхлива і її досить важко виділити, але ми чітко бачимо по статистиці, що з того моменту, коли ми почали вакцинувати дітей від гемофільної інфекції, кількість менінгітів, сепсисів і пневмоній знизилась. Тобто ця вакцина є ефективною і вона захищає саме від важких інфекцій і від важких наслідків цієї інфекції. І окремим розділом, так би мовити, в календарі щеплень є кір, паротит і краснуха. Це комбінована, наскільки я розумію, вакцина, яку роблять в рік і потім вже аж фактично перед школою, наскільки розумію, в шестирічному віці. І це за один раз можна зробити одразу вакцинацію від усього. Ну, насправді, кір, краснуха і паротит мається на увазі. Так, коли ми говоримо про кір, краснуху, паротит, то за допомогою одного укола ми захищаємо одразу від трьох інфекцій. Але ми зараз маємо вакцини з дуже хорошими комбінаціями. І насправді ми можемо навіть всі вакцини зробити одночасно. Тобто тут все залежить від того, чи треба вам доганяти свій календар щеплень, чи не треба доганяти його, наскільки у вас він там порушений, не порушений. Ось, і все залежить від вашого педіатра, який вас проконсультує і складе вам графік вакцинації, якщо ви цей графік якимось чином з певних причин порушили. Якщо раптом все ж таки графік порушений і дитина має готуватися йти до школи, ось ми з вами говоримо буквально перед початком шкільного сезону, і потрібно нас догнати. Чи можна так само прийти і зробити комбінованою вакциною усе те, що потрібно вже перед школою? Треба. Не можна, а треба. Це, ну, тобто, абсолютно не проблема. Все залежить тільки від вашого педіатра. Ви приходите до свого лікаря, ви складаєте з ним той графік вакцинації, який буде комфортний для вас і для вашого лікаря. Ось лікар вам все чітко пояснить, від чого яка вакцина захищає, з яким інтервалом потрібно зробити. І ви в найкоротші терміни маєте можливість наздогнати свій календар щеплень і, відповідно, бути захищеними від тих інфекцій, від яких, на жаль, немає ефективного лікування. Ще уточнення по кір, паротит і краснуха по ось цій вакцинації, яка в рік проводиться і в 6. Чому
ось так пізно, вже в 12 місяців дитині робиться вперше ця вакцина. Тому що більшість до цього періоду, і навіть, як ми з вами говорили, в перші дні життя. Вакцина від кору, краснухи і паротиту – це є вакцина від трьох вірусів. Так? І дослідження показують, що зазвичай дітки, які перебувають на грудному вигодовуванні, вони ще мають невелику кількість антитіл від матері. Так, тому якщо ми цю вакцину, тобто ми можемо цю вакцину зробити і швидше, але вона просто не буде тоді зарахована. Тобто висока ймовірність є того, що якщо ми цю вакцину зробимо швидше, організм її просто не побачить, бо вона буде нейтралізована ще материнським імунітетом. Я так, ну, по-простому стараюся пояснити, щоб стало зрозуміло. До 12 місяців діток вже фактично формується свій власний імунітет, материнські антитіла всі виводяться, і відповідно ця вакцина в такому віці вона вже є ефективною. 6 років ми робимо цю вакцину повторно для того, щоб організму нагадати і виробити стійкий пожиттєвий імунітет до цих інфекцій. Готуємо дитину до дорослого життя, скажімо так, і вже без захисту материнського молока і материнської опіки. Підлітковий вік теж виявляється, потрібно робити вакцинацію. Ми вже з вами згадували про поліоміеліт, але у 16 років, згідно календаря щеплень, ще потрібно повторити дифтерію і правець. Чи роблять усі ці вакцини в підлітковому віці? Бо якось, знаєте, це вже ж ніби майже дорослі люди, і вже педіатри, напевно, не дуже опікуються. Ні, не згодна з вами, опікуються. Це обов'язково про це нагадують. Обов'язково це робиться, і мало того, робиться і обов'язково і дорослим, кожних 10 років, але цим же тоді опікуються сімейні лікарі. Справа в тому, що якщо мова, наприклад, йде про правець, це є інфекція, від якої немає колективного імунітету. Так? Наприклад, якщо в нас весь клас вакцинований від кору, паротиту і краснухи, не вакцинована в класі тільки одна дитина, ця одна невакцинована дитина буде захищена колективним імунітетом. Коли мова йде про правець, поняття колективний імунітет в цьому випадку не зіграє зовсім. Тобто, якщо ви глибоко поранилися, а це може бути укус тварини, це може бути стати на цвях, порізатися склом, загнати сучок в лісі, збираючи гриби і так далі, ну, тобто це все є приводом для того, щоб задуматися, вакциновані чи не вакциновані ви від правця, і якщо ні, то навіть зробити екстрену профілактику правця. Оскільки це є дуже важка інфекція, 12 випадків в середньому кожного року реєструється, і навіть в цьому році вже в нас у Волинській області випадок правця зареєстрований. Мені здається, що в 20-му році в нас навіть був летальний випадок правцю у дорослого чоловіка. Ну, тобто він загинув від правцю після обмороження. Ще повертаюся вже до календаря щеплення, але в загальному вигляді, в тому, який ми його розглядали, з різним віком, з різними вакцинами, у різний період. Чи за кордоном він такий самий, чи відповідає він вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я? Так, в нас досить непоганий календар, але, в принципі, кожна країна має свій індивідуальний календар щеплень. Є країни, в яких, в основному, це країни, які мають більші статки, в яких вакцинація проводиться від більшої кількості інфекцій, ніж в нас. Наприклад, від 16 інфекцій. Сполучені Штати проводять. Від більшої кількості інфекцій проводить, наприклад, Франція, Німеччина. Так, вони ще вакцинують своїх діток від менінгокока, від пневмокока, від ротавірусної інфекції, від вітрянки. Ось, не всі країни вакцинують своїх діток від туберкульозу, тобто не всі роблять країни БЦЖ, оскільки в них ситуація з туберкульозом в країнах набагато ліпша, ніж, наприклад, у нас. Так? На жаль, зараз така ситуація, що чимало українських громадян були вимушені виїхати за кордон і там здійснювати щеплення. Але усі ми віримо, що повернемося додому, повернемося до рідної країни. І чи будуть адаптовані ось ці іноземні вакцини до нашої системи охорони здоров'я? Чи відповідають вони вимогам? За правилами нашого календаря ми маємо право дітям вводити додаткові вакцини, але вже за бажанням батьків, тобто і за відповідно за кошт батьків. Так? Ну, тобто держава не фінансує, наприклад, від того ж самого пневмокока вакцинацію, але якщо дитина часто хворіє, в неї є потреба зробити цю вакцину, то ми можемо вакцину купити в аптеці і відповідно цю зробити індивідуально. Тобто всі вакцини, які будуть зроблені за кордоном, вони будуть зараховані в нас. І ті вакцини, які зроблені в нас і чітко зафіксовані, вони приймаються до уваги за кордоном. Далі безпосередньо, напевно, про побутовий процес вакцинації. Куди найперше потрібно звертатися батькам, які хочуть вакцинувати дитину або ж надолужити графік і календар щеплень?
до свого педіатра або сімейного лікаря. Це є та людина, той фахівець, який повністю вирішить всі ваші питання. Чи є всі ці вакцини, про які ми з вами говорили, згідно календаря щеплень, безкоштовними в Україні? 10 вакцин, яких гарантує наша держава, згідно календаря щеплень, вони є безоплатними в закладах охорони здоров'я. Які є все ж таки рекомендованими, але не обов'язковими, і які, можливо, ви, як імунолог, рекомендуєте зробити дітям? Наприклад, я завжди знав, що вітрянкою потрібно в дитинстві перехворіти, але виявляється, що від цього теж є вакцина. Вітрянкою зазвичай все ж таки так всі перехворівають, але ризики від перенесеної інфекції набагато більше, ніж від вакцинації. Так? Тобто, все ж таки, після проведеного щеплення випадків енцефаліту, менінгоенцефаліту вітряночного не спостерігається. Після перенесеної вітрянки такі явища можливі, на жаль. Тому, якщо мова стоїть вакцинуватися чи не вакцинуватися, звичайно, ліпше вакцинуватися, а не переносити інфекцію. Бо перенести інфекцію – це завжди травматичніше, довше, дорожче і важче. Ну, тобто, і наслідки можуть бути набагато важчі порівняно із вакцинацією. З рекомендованих щеплень, які в нас є згідно з календарем, це є вакцинація від ротавірусної інфекції, вакцинація від пневмококу, менінгококу, від енцефаліту кліщового, від гепатиту А. І грип, напевно, так? Від грипу і ковіду з 12 років, так. Грип серед дітей теж рекомендуєте ви, як імунолог, робити вакцинацію? Тому що серед дорослих, насправді, зростає відповідальність і багато хто в осінній період проводить вакцинацію від грипу. Діти є групою ризику по важкому перебігу грипу, тому із 6 місяців ми рекомендуємо вакцинувати діток від грипу. Особливо мова йде про дітей, які мають якісь хронічні захворювання. Тобто діти, які мають, наприклад, бронхіальну астму, тобто будь-які проблеми, пов'язані із легенями. Так? Тому що найбільше, чого ми боїмося від грипу, це грипозної пневмонії. Тому легені і все, що пов'язано з ними, треба обов'язково додатково захищати в тих випадках, якщо діти мають якісь хронічні проблеми. Це є діти, наприклад, які мають слабку імунну систему. Ну, тобто є декілька категорій пацієнтів, яким ця вакцина є фактично обов'язковою, а не рекомендованою. І це, знову ж таки, можна спокійно узгодити із своїм педіатром і зробити цю вакцинацію без особливих проблем. Пневмонію може викликати і пневмококова інфекція. І ви говорили, що в багатьох країнах Європи вже є вона обов'язковою в календарі щеплень. У нас поки що ні. Чому небезпечний все ж таки пневмокок, особливо для дітей? Пневмокок може викликати не тільки пневмонію. Пневмокок може викликати остеоміеліт, це запалення кісток. Він може викликати важкі отити і ангіни, тобто запалення вуха, запалення горла. І знову ж таки, найбільша частка запалень оболонок головного мозку саме викликається менінгококом і пневмококом в тому числі. Так само, як і гемофільну інфекцію, про яку ми згадували. Тобто вакцинація від пневмокока, вона не тільки від пневмонії захищає, а ще й від ряду інших важких бактерійних інфекцій. Коли все ж таки варто вакцинуватися від пневмококової інфекції і від менінгококової інфекції? Я так розумію, це може бути теж спільна вакцина. Це є різні вакцини, але їх можна робити одночасно. Тобто просто в різні ділянки тіла. Вакцинація від пневмокока і менінгокока може проводитися починаючи із 2-місячного віку. Але, до речі, якщо мова йде про наздогнати календар щеплень, так, то незалежно від того, який вік, можна зробити вакцинацію. Тобто вакцину від пневмокока ми можемо робити не тільки діткам в 2 місяці, так, а ми можемо робити і дорослим людям, і навіть потрібно її робити дорослим людям, які мають хронічні захворювання, наприклад, там цукровий діабет, знову ж таки, ту бронхіальну астму, ішемічну хворобу серця. Тобто починаючи вже із 60-річного віку, це є фактично вакцина обов'язкова. Тобто незалежно від того, в якому ви віці, якщо ви не маєте якихось певних вакцин, Ви повинні їх зробити для того, щоб захиститися. Ви ще згадували про гепатит А. Він теж є серед необов'язкових щеплень, але рекомендованих. Так. Чому тут важливо теж його зробити і коли краще? Чим швидше, тим краще. Чому важливо зробити? Тобто в ранньому віці? Так. Чому важливо зробити цю прививку? Тому що, особливо, якщо зважати на наш час, той, який ми живемо зараз, тобто війна, переселення, в деяких частинах це не відсутність доступу до питної води, антисанітарія, тобто все ж таки це інфекція, яка найнебезпечніша, от саме в умовах, так, коли є обмежений доступ до санітарних ресурсів.
інфекція швидко поширюється, передається через воду від людини до людини і, відповідно, може дуже швидко поширюватися і вражати велику кількість людей. Довго лікується і рідко, але своїм наслідком може мати смерть від печінкової недостатності. В умовах, коли війна, це одна з тих моментів, одна з тих вакцин, яку варто зробити якнайшвидше, тому що ти ніколи не можеш очікувати, яка ситуація буде завтра в тебе в дворі. Ось згідно календаря щеплень від гепатиту Б, якщо я не помиляюся, там протягом 3-5 дня життя людини потрібно зробити. Так само потрібно зробити і гепатит А, але це вже додатково. Гепатит А робиться пізніше, не з першого дня життя, і це робиться додатково. Є навіть комбіновані вакцини гепатит А і гепатит Б одночасно. Ще питання вірусу папіломи людини. Виявляється, що від нього теж можна захиститися вакцинацією, і більше того, це може захистити в майбутньому навіть вже дорослих людей від певних видів раку. Вакцинація від папіломи – це фактично і є вакцинація від раку. Це є друга вакцина від раку. Перша вакцина від раку – це є вакцина від гепатиту Б, бо вона захищає від гепатоцелюлярної карциноми, тобто від раку печінки. Так? Друга вакцина – це є вакцина від папіломовірусу. Вона захищає дівчаток від раку шийки матки, а хлопчиків від раку гортані. Для мене це стало абсолютно новою інформацією, що можна так захиститися, причому справді від майбутнього, можливо, ймовірного захворювання на рак. Чи є вже це поширеним і наскільки це вже є, можливо, обов'язковим в світовій медичній практиці? В нашій країні це є вакцина із розряду рекомендованих, так? Але є країни, наприклад, Канада, де дівчаток вже багато років вакцинують від папіломовірусної інфекції, і там кількість випадків раку шийки матки знизився фактично до нуля. Тобто ця вакцина є дійсно ефективною, якщо вона введена вчасно, і, якщо люди не відмовляються, проводять цю вакцинацію. Загалом, от підсумовуючи календар щеплень і його виконання, ви як імунолог, чи можете сказати, що українці, українські батьки стали більш відповідально ставитися до вакцинації, до захисту навіть від раку, як виявляється? А якщо взяти тенденцію останніх років, то дійсно в нас прихильність до вакцинації підвищилася. Але загалом, тобто ми не є тою країною, де завжди 95% бажаний рівень вакцинації виконується щороку. Є інфекції, до яких наші громадяни є більш прихильні, є інфекції, до яких менш прихильні. Але загалом, знову ж таки, зважаючи на час, в який ми живемо, ні в якому разі не можна нехтувати можливістю захистити себе від тих інфекцій, від яких фактично вилікувати не можна. На жаль, я мушу про це говорити, але в нас є випадки зараз підозрілі на дифтерію. Так? В нас є випадки підозрілі на правець. На жаль, якщо мова йде про всі інфекції, про які ми сьогодні говорили, чого я не бачила, так, я не бачила раку шийки матки в дівчаток, так, тому що все ж таки це інфекція дорослих жінок. Я не бачила, але підозрюю, що поки що, склерозуючого панінцефаліту, який є наслідком перенесеного кору. Але, на жаль, я бачила хронічні гепатити Б, які виникали так просто на рівному місці, коли ти їх не підозрював, коли це була звичайна така випадкова нібито знахідка, але це вже інфекція, яка фактично, добряче дитині підпсує життя, доки вона буде жити. Ми в нашій практиці стикаємося часто із кашлюком, і, на жаль, з кором стикалися, і з іншими інфекціями, тому це трохи боляче в тому плані, що якщо цієї інфекції можна взагалі не мати, від неї можна захиститися і ніколи її не переносити, і відповідно наслідків не мати від цієї інфекції, і не скористатися таким шансом, як на мене, це трохи безглуздо. Це ми говоримо про обов'язковий календар, те, що точно повинен кожен громадянин зробити для захисту себе і для вироблення колективного імунітету. Що ж до рекомендованих ось цих вакцин, чи все ж таки можна якось обирати між ними, чи варто звернутися знову ж таки до лікаря, який порекомендує конкретного виробника? Зважаючи на те, що рекомендовані вакцини фактично купуються за кошти тих, хто хоче вакцинуватися, так, в нашому випадку за кошти батьків, так, то, звичайно, батьки мають право обирати те, що вони хочуть, залежно від рекомендації лікаря і від індивідуального стану дитини. Так?
Ось, але зазвичай ми обираємо з того, що є на ринку. Тобто, якщо взагалі купнути глибше, то не так багато заводів взагалі виробляють вакцини. Виробляти вакцину – це дуже дорого, дуже довго і не дуже рентабельно насправді. Тому і вибір в нас не такий широкий, наприклад, як ібупрофену, так? Який виробляє фактично кожна фармацевтична фабрика. Але загалом, ну, тобто, порадитися з своїм лікарем, я думаю, що можна підібрати оптимальний і варіант щеплення, і вакцину. Існує ще міф серед батьків, що є хороші вакцини, там, припустимо, французького виробництва, і краще не брати, наприклад, індійського. Хоча під час коронавірусу ми зіштовхнулися із тим, що індійська або ж китайська фармакологія швидше змогла випустити вакцину проти коронавірусу, ніж, наприклад, європейська. Чи є відмінність тут? При виробництві вакцин дотримуються дуже ретельно всіх перевірок і всіх інших там способів того, щоб препарат був дійсно якісний. Так? Дещо відрізняються по складу вакцини. От, ну, найчастіше мова йде про вакцину від дифтерії правця кашлюку індійського, наприклад, і французького або бельгійського виробника. Чим вони відрізняються? Вакцина бельгійсько-французького виробника трошки легше переноситься, так? Але вона дає дещо слабший захист, від, особливо від кашлюку, порівняно із вакциною індійського виробника, ага, яка ніби трошки гірше переноситься, але захист дає кращий. Вакцини зазвичай французького, там, бельгійського виробника, вони більш комплексні. Тобто вони є шестикомпонентні, п'ятикомпонентні. Вакцини індійського виробника, вони зазвичай трьохкомпонентні. Так? Тобто дитині треба зробити більше ін'єкцій для того, щоб захистити її за всіма правилами календаря. От. Але по великому рахунку всі вакцини, які би ви не зробили, вони захищають добре. І якщо у вас така можливість є, незалежно від того, до якої вакцини ви маєте доступ, цим треба скористатися. Чи можуть найближчим часом в Україні ось ці рекомендовані навіть Всесвітньою організацією охорони здоров'я вакцини стати обов'язковими і внесені до календаря щеплень вже такими червоними великими літерами? А перед пандемією ковіду ми дуже активно обговорювали питання включення в наш календар щеплень вакцини від пневмокока. От, і насправді, ну, тобто, ми вже так, я маю на увазі нашу таку лікарську спільноту, ми дуже вже горіли цим, тому що, ну, насправді, це вакцина, яка дуже класна для дітей, які йдуть в садочок. Оці часто хворіючі діти, це є перші діти, яким треба зробити цю вакцину від пневмокока. Але, на жаль, спочатку ковід, тепер війна, трошки це питання відсунули на задній план. Але я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми до цього питання повернемося. Я бажаю вам успіху у роботі і аби вакцинація приносила справді свої плоди і в українців був колективний імунітет і вони були захищені від усіх тих хвороб, про які ми сьогодні з вами говорили. Вакцинація – це найвдячніша справа, яка тільки може бути, тому я дякую вам за побажання і надіюся, що так і буде. Дякую і нашим глядачам, які залишалися із нами протягом цього часу. Пам'ятайте, що ви можете захистити власний організм всього лише вакцинацією, яка є легкою, абсолютно медично доказовою і рекомендована не лише Міністерством охорони здоров'я України, а й Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Залишайтеся на 12-му каналі, аби отримувати лише достовірну інформацію. І до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе!